Сьогодні відбулося перше засідання медичної ради на базі нового медичного центру. До цього ми спиралися весь час у приміщенні бібліотеки. Нарешті, скажімо так, з'явилося наше гніздечко, де ми можемо розвиватися, робити наші проекти, де ми не маємо чіткого графіку, коли ми маємо прийти, коли ми мусимо піти. Тому що ми можемо створювати графік вже самі для себе. Ідея була в тому, щоб молодь могла проводити свій вільний час десь. І також молодіжна рада працювала в якомусь місці. До цього часу ми збиралися в бібліотеці. І там все було класно, але в нас, на жаль, було всього лише до 6-ї години. В молодіжному центрі в нас багато часу. Ми як і працюємо, так і проводимо вільний час, і граємо в мафію, проводимо дебати і розважаємося. Ми планували його відкрити вже давним-давно. Це була наша мрія. Взагалі, молодь в долині ми хотіли будувати на двох напрямках. Це створення молодіжної ради, де будемо залучати молоду. Активну молодь, яка захоче щось робити. Не тільки для молоді, а взагалі для громади міста Долини і Долинської територіальної громади. І, звичайно, молодіжний центр, де ми будемо збирати не тільки всіх молодих людей, а взагалі усіх, хто хоче щось робити, активно приймати участь в житті громади, особливо все, що стосується молоді. Так, поки що тут збирається тільки молодіжна рада, але ми запрошуємо всі громадські організації, простих молодих активних людей, або взагалі навіть старших людей, які хочуть щось зробити. Поки що молодіжний центр трошки виглядає не зовсім естетично, але ми надіємося, що з часом він буде новенький, гарненький. Тим більше під час зустрічі з нашим новообраним міським головою він обіцяв нам допомогти. І наш молодіжний центр стане найкращим і таким же самим активним, як і молодіжна рада. Тому запрошуємо, приходьте, ми завжди вам раді. Ми дуже щасливі, що в нас, в принципі, з'явилися приміщення, тому що ми дуже довго його чекали. Ми зможемо реалізовувати значно більше проєктів і робити їх значно ефективнішим. Вже незабаром у нас стартує дуже крутий проєкт Telegram-бот. Це бот, якому кожен мешканець Долини може дізнатися важливу інформацію про саме місто, в плані розклад автобусів, розклад магазинів, статистика коронавірусу та інша інформація.